Святогірську презентували нові надходження до музею Святогірської свято-Успенської лаври. Це зібрання експонатів, які надійшли у 2021 році. Представили історичні знахідки, унікальні картини, фотокартки, ікони та літографії початку 19 та 20 століття. Виставку відвідали і наші кореспонденти. У музеї Святогірської свято-Успенської лаври зібрали всі надходження за 2021 рік. Ці експонати розмістили не в частині постійної експозиції, а в вигляді окремої виставки. Її підготували до третьої міжнародної науково-практичної конференції. Комплектація фондів музейних Святогірської лаври йде цільнаправлено на основі научних принципів, тому що, прежде всього, ціль є формування движимых историко-культурных памятников, которые бы свидетельствовали о разных этапах истории Святых Гор. Виставка складається з розділів, які об'єднують експонати по їх хронології та призначенню. Перші надходження складають мистецтво живопису. Вона представлена чотирма копіями картин. Це картина невідомого художника, яка надійшла до Лаврського музею з фонду музею Одещини. Її намалювали приблизно у 1847 році. Я ще определяю і по фігурам, які зображені здесь на этой картине, они аналогичны тем дамам и тем посетителям Святых Гор, которые на картине того же 1847 года Дмитрия Макаренкова из Егорьевского історико-художественного музею Російської Федерації. Також особливу увагу мистецтвознавці приділили копії картини художника Сергія Васильківського «По дінцю». Спочатку роботу придбали у 1952 році у колекціонера та виставили у Пушкінському музеї під назвою «Річка Псьол» на Полтавщині. Втім, згодом все ж таки з'ясували, що картина написана про річку Донець. Коли Забочний Михайло був такий великартист, коли побував він у музеї, він побачив цю роботу і порівняв це з своєю відкриткою. А відкритка була видана у петербурзькому видавництві «Рішар». І він оприділив, що це робота, оригінальна робота Васильківського, золота так звана робота «По дінцю». І тепер ця робота експонується у Ленінграді, у музеї Пушкіна. Мы с вами сегодня наблюдаем как бы воочию эту картину в Украине, поскольку в других местах ее нету, и репродукции тоже нету, и в фотоальбомах тоже нету. Поскольку я еще раз говорю, в результате поисковой и научно-исследовательской работы мы получили вот эту цифровую копию, сейчас хотим представить ее здесь, и не только в Святогорской лавре, но и всех, кто сюда приезжает. Також експонували ікони початку 19 та 20 століття. Їх поділили на дві частини. На одній представили ряд ікон, які намалювали у Святогірській пустині. Зокрема, презентували надходження друкованих видань початку 19 століття, де згадуються Святі Гори. У іншому залі музейники представили археологічні знахідки. Это еще интересный сюжет, который здесь явно воспроизводит почитаемый образ. Вот. И, возможно, этот сосуд служил для омовения рук священнослужителя. До фонду музею надійшли і фотографії пустині 19-20 століття, а також стародрукарські книги та літографії. Загалом експонували лише 70% надходжень. Вот эта часть, которая здесь выставлена, это за один год, 2021 год. Если сравнить его в удельный вес, выставленный по отношению всего, что поступило, ну, я так думаю, что это процентов 70. Ну, 30, которые, будем говорить так, ну, с нашей точки зрения, не очень интересные. Вот. Да, оно и не уместилось, потому что мы часть экспозиции вот в этих кубах пришлось разобрать. Зараз же інформаційно-просвітницький відділ Лаврського музею знаходиться у стані становлення. Музей постійно наповнюється новими експонатами та більш сумлінно досліджує історію Святогір'я. Нині дослідники поставили мету створити електронний облік всіх експонатів.